my dear friends, I'm so happy to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за темою другою. Lesson 9, урок 9. І так, працюємо на сторінках 45, 46 і 47 частково. Ну що ж, повертаємося до першої вправи. Listen and read. Послухай і прочитай. І так. Does it fit? Does it fit перекладається як «це підходить тобі за розміром». Yes, it does. No, it doesn't. Ні, не підходить. This is the right or wrong size. Це правильний або неправильний розмір. Далі. Can I put on this cap? Чи можу я одягнути цю кепку? І так, давайте виділимо слово fit, підходити за розміром. Put on, одягати. If it fits, якщо вона підходить мені за розміром, you can wear it. Якщо вона підходить тобі, звичайно, можеш одягнути. Ну, давай слово wear ще виділимо з тобою. Одягати, носити. І вираз right і wrong size, який треба записати собі до словничка або зошиту з перекладом. Правильний розмір, неправильний розмір. Далі. What do you think of this? Що ти про ці речі думаєш? Your blue tie doesn't go with або doesn't match your green jacket. Твоя синя краватка не підходить до зеленого жакету. Отже, to go with – підходити або to match something. Mind your shoes wear well. I've told you you'd like them. Ой, мої нові туфлі, мої нові черевики дуже добре носяться. А я сказала тобі, що тобі вони сподобаються. I've told you you'd like them. Окей, отже, у цій вправі ми з вами виділили деякі слова, які необхідно записати до своїх словничків і спам'ятати. Вправа друга. Work in pairs. Act out the dialogues about the pictures given below. Необхідно розіграти діалоги відповідно до кожного малюнку. Використовую вправу першу на сторінці 45 як приклад. Ну що ж, перше. My new shoes wear well. Мої нові черевики дуже добре носяться. I've told you you'd like them. Я ж говорила, що вони тобі сподобаються. Діалог номер 2. Does it fit? Підходить за розміром. No, it doesn't. Ні, не підходить. This is the wrong size. Це неправильний, це топ неправильного розміру. Не мого розміру. 3. What do you think of this? Що ти думаєш про це? Your purple tie doesn't match your green shirt. Твоя фіолетова краватка не підходить до цієї зеленої сорочки. 4. Does these jeans fit me? Ці джинси підходять мені за розміром? No, they don't. Ні. They are too tight. Вони занадто вузькі. 5. My new t-shirt wears well. Моя нова футболка дуже добре носиться. I've told you you'd like it. Я ж тобі говорив, що вона тобі сподобається. І останнє. Can I put on this cap? Чи можу я одягнути цю шапку? If it fits, якщо вона підходить тобі, you can wear it. Ти можеш її одягнути. Ось такі діалоги ми склали. Відповідно, взяли приклад з попередньої вправи номер 1. Зроби, пройди цю вправу ще раз самостійно. Вправа третя. Read and complete the text. Прочитай і доповни текст. Необхідно розкрити дужки і поставити дієслова у правильну форму. Ryan is 42. Ryanу 42 роки. He is a firefighter. Він пожежник. Every day he gets up. Present simple. To закреслюємо, до слова get додаємо закінчення s. He gets up at 6 o'clock and hurries. І спішить. Кожного дня він прокидається о 6 годині і поспішає. To закреслюємо, при додаванні закінчення і s, літера y змінюється на i. Hurries. Hurries. Ось так буде писатися. To the fire station. До пожежної станції. He usually wears. Він зазвичай одягає. Також to закреслили, wear записали закінченням s. A uniform in this job. Він зазвичай одягає форму на роботу. His uniform protects. Також to закреслили. Protects закінченням s him from heat and flames. Ця форма захищає його від жару
та спалахів. He wears a firefighting tunic, trousers and a jacket. Він носить мундир пожежного, штани та жакет. He also puts on firefighting gloves. Він також одягає. Отже, скрізь ту закреслюємо. Абсолютно скрізь без ту пишемо, а дієслово пишемо закінченням s. He also puts on firefighting gloves, a helmet and boots. Також він одягає рукавички, шлем та чоботи. When he arrives to work, коли він приїздить на роботу, he reads, скрізь закінчення S, and studies pre-fire plans. Він читає, вивчає плани, аби запобігти пожежі. Sometimes he does some work at the fire station. Інколи він виконує деяку роботу на станції, на цій. І так, слово do пишемо закінченням ES. In the evening he trains in the fitness club. А ввечері він йде на тренування до фітнес-клубу. Також слово train закінченням S. Ryan likes his job a lot. Райану дуже подобається його робота. Ryan likes закінчення S. Далі, he has already helped a lot of people during his career. І ось один випадок вживання, present perfect tense, теперішнього доконаного часу. He has already, і слово help закінченням ed. He has already helped, як результат на даний момент, він дуже багато кому поміг. Окей, well done. Коли пропишеш даний текст, будь ласка, прочитай його ще раз. А ми переходимо до вправи п'ятої. Right. Complete the sentences with the correct verbs from the box given below. Необхідно додати до речень правильні дієслова. Окей, well done. Йдемо зараз сюди. It's hot. Зараз спекотно. Take off. Зніми своє пальто. Take off your coat. Take off your shoes. Зніми своє пальто і зніми свої туфлі. Отже, take off сюди у нас відходить до номеру 1. It's cold, холодно. You need to put on your sweater. Тобі потрібно одягнути свій светр. Отже, put on у нас буде аж 4 рази використовуватися. It's freezing cold, дуже холодно. You need to put on your scarf and mittens. Тобі потрібно одягнути свій шарф та рукавички. It's rainy, холод, йде дощ. You need to, тобі необхідно що зробити? Bring your umbrella, принести, взяти свою амбрелу. Парасолю. Отже, слово bring ми пишемо у реченні 4. It's windy and rainy. Дуже сильний вітер і дощ. You don't need your umbrella. Тобі не потрібний зонт, парасоля. You need to put on your raincoat. Знову ж таки, put on. Вже третій. Тобі необхідно одягнути плащ. It's hot and sunny. Спекотно і сонячно. Wear your sunglasses. Одягни свої окуляри. Або put on your sunglasses. Правильно? Put on your sunglasses. And take off your sweater. І зніми, будь ласка, свій светр. Отже, ось куди take off ще раз вживається. В якому реченні? Okay, well done. Great. Тут або wear, або put on. Тому що справа в тому, що тут зайвих нам дали прикладів вживання чогось. Окей, йдемо. Тепер далі. На початок нашого заняття. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили такі нові вирази для вас, як fit – підходити за розміром, put on – одягати, wear – носити, right or wrong size – правильний, неправильний розмір, go with or match something – підходити чомусь. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye.